Чорна п'ятниця у лідера. Давно просив знижки для своїх підписників. Сказали лідер, що ціни тут і так дуже халявні, а для моїх підписників зробили безкоштовну доставку абсолютно на все. Я ще не дивився перелік товарів. Дивіться, пилочка, ось ця сама маленька. Дивіться, наскільки подешевшала. Я просто в шоці. Тепер її можна купити за 1495 гривень. І це навіть дешевше, ніж галімій прокрафт, який я вам недавно показував і порівнював з лідером. Уявляєте? Оце то халява. Дивіться, ця пилочка вже також є в наявності. Їдемо далі, крутимо педалі. Подивіться, миючки, яка халявна ціна. Всі ці миючки я вам показував. Ну, абсолютно всю цю продукцію лідер. Я вже вам показував її 100 разів. Можете зайти і переглянути мої відео. Дивіться, шабельна пила. Секатор, акумуляторний тример газонокосарки. На вулиці зараз лежить сніг, але ви вже можете завчасно готуватися до літа, тому що літом не буде мінус 40%. А це суттєва знижка. Так, акумуляторні кеше. Болгарочки. Тестував їх всі. Сама моя улюблена, яка пережила один ремонт в квартирі, і їй було абсолютно байдуже. Я її навіть потім ще підписникове за 800 гривень продав. За 800, уявляєте? І він каже, що ідеально працює до цього часу. Уявляєте, наскільки вона крута? Ну, зараз вона коштує не та, як раніше, 3490 гривень, але це все рівно халява, зважаючи на те, що долар взлетів просто до небес. Акумуляторні шурупокрути і викрутка. До речі, викрутка ось така у мене є, просто єбейша викрутка. Я спочатку на неї грішив, думав, да бля, я звик працювати шурупокрутом. Ну, ви знаєте, я настільки вже до неї звик, тому що вона маленька, компактна і дуже потужна. Дуже зручно нею працювати, тим паче, що є все в тебе по комплекту. Тобі не треба нічого паритися, тим паче за ціну в 990 гривень. Взагалі халява. Тріскачка в мене була, шурупокрут ось такий довгий час в мене був, а потім я його, здається... я його, коротше, віддав своєму товаришу, тому що в нього зламався прокрафт. Він свій галімій прокрафт викинув і користується тепер лідером і каже, що це просто єбейший шурік. Такого в нього в житті ще не було. Далі, акумуляторні батареї. От акумуляторні батареї, лідер – це просто топчик. За невеликі гроші ти отримуєш просто класну потужну штуку. І це не реклама, це просто мій досвід користування. Лідер, задумайтеся над ось таким турбофеном, тому що ось такої штуки вам реально не вистачає під ваші потужні акуми. Перший зі знижкою, я взагалі ще не бачив, що є такі товари у лідера. Портативний газовий пічка-обігрівач на 1,3 кВт за 1290 гривень, не знаю, треба тестувати. Професійний садовий секатор лідер, такого ще не бачив. Так, і термостеплер для пластику. У мене є така схожа фішка, я собі купив на Аліекспрес. Як працює в лідера, не знаю, якщо мені прийшли на огляд, то вам покажу. І комплектуючи, будь ласка, все, що є техніка в лідера. Найчастіше питання у коментарях за 2 місяці. Петрович, а де ж ділася ось ця пила? А вже є в наявності. Да, ось ця сама топова крута пила від лідер. Вона вже є в наявності. Бачите, я нею постійно працюю. Вона в мене просто так без діла не стоїть. Щось нею ріжу. Ну, коротше, штука за, скільки там? 4180 гривень. Нереально крута. Тим паче, що вона вже тобі йде і абсолютно все. Шина, акумулятор, там автоматична подача мастила. Автоматично тут все затискається, натягується, електронне тобі гальмо є. Коротше, штука просто пушка. Для підписників, які захочуть безкоштовну доставочку, потрібно буде сказати менеджеру, що ви від Петровича, і отримаєте і халявну ціну, і безкоштовну доставку. Вся ця акція буде діяти з 23.11 по 30.11 до 12.00 ночі.